Сегодня Сити! Салют, Иван! Шульга перейшов половину поля, п'ятого гравця грає. Потаський йде передача на Заворотня. Заворотня на школьника. Школьников на Статіва. Статів змушує назад. Відбирає школьників. Семенов прибиває. Шульга забиває. Чудово зараз не порозумілося гравець команди Реал. Шульга перейшов половину поля, п'ятого гравця грає. Потаський йде передача на Заворотня. Заворотня на школьника. Школьников на Статіва. Статів змушує назад. На Баку. Баком Деволич, він передача на Нефталієва. Нефталієв зберігає м'яч. Іде передача назад на Ардашникова. Ардашников на Баку. Баком Деволич, іде передача на Алкіпа. Його вихід Ходацького. Чудово пробиває Дінюшкін. І збільшує. На Ардашникова. Ардашников іде на Баку. Баком Деволич, він передача на Нефталієва. Нефталієв зберігає м'яч. Іде передача назад на Ардашникова. Ардашникова. Степаненко! Удар і Дєнюшкін приносить перемогу команді Реал! 7-6 є рахунок! 7-6! Віталій Дєнюшкін – герой! Герой матчу! Він таки за Баком! Степаненко! Батько! Самчук, Шульга, Соколов, пробиває Соколов і забиває 1-0 Славу. Добування від Кодацького. Самчук.